Пане Олеже, власне, скажіть, скільки осіб було травмовано на вулиці за цей місяць і скільки було госпіталізовано? За цей місяць, по нашій статистиці, травмувалося 650 пацієнтів, всім надана медична допомога, 220 з них потребували госпіталізації в профільні стаціонарні відділення. Ну, така велика дуже цифра. Так. З чим це могло бути пов'язано? Це могло бути пов'язано з кількістю біль свят, святкових днів, плюс ожеледиця, плюс морози, ну і плюс снігопади. Чи знаєте ви, коли от найбільш важкий місяць по травматизму вуличному? Є там січень, грудень, листопад? Ну, зазвичай це є січень місяць. А стосовно інших років, чи це рекордна кількість травмованих? Так, порівняно з минулим роком, це збільшення порядка 20%. Яка причина, власне, цих падінь найчастіше? Ну, найчастіше це є кожного людська необережність, відповідно, ну, плюс ожеледиця, снігопади. Де найчастіше падали, якщо подивитися журнали реєстрації, я розумію, що не можна там визначити, але де найчастіше падали? Наша лікарня обслуговує західний регіон міста Львова, відповідно, найчастіше це є з вулиці Червоної Калини, з вулиці Слизької, з вулиці Володимира Великого. Звертаються. Чи очікуєте ви далі збільшення кількості травмованих? Зима не закінчується? Зима не закінчується, але, на жаль, у нас є не дуже хороший прогноз епідемії по ковіду, де, на жаль, ростуть кількість щодня нових випадків ковіду. Відповідно, я думаю, що так, як порівняно з минулим роком, в епідсезон ковіду кількість травмованих буде зменшуватися. Власне, через те, що вони будуть обмежені на карантині, вони не будуть ходити. А чи існують в травматологів сезонність? Тобто є сезонні травми на вулиці, а які є сезонні травми влітку? На жаль, у травматологів немає якоїсь такої визначеної періоду сезонності, чи зима, чи літо, тому що зимою, скажімо, всі травми є, переважна кількість травм це є в побуті через необережність, так само і влітку. Але ми що відмітили цього року у зв'язку з збільшенням кількості використання велосипедів, самокатів, так само влітку є набагато велика кількість травмованих у зв'язку з тим чи іншим використанням засобів переміщення.